Однолітки і подруги зі студентських років Галина Сапєгіна і Тамара Дружина уособлюють Запорізьку художню школу, її мистецьку культуру, пошук творчих прийомів і намагання дотримуватися сучасних тенденцій. Про це говорили під час презентації виставки «Друзі та рідні художниць». Галина Сапєгіна – майстриня портретного живопису, пейзажу, анімалістичного жанру, натюрморту. Надає перевагу стилізовано-декоративному напрямку, поєднуючи в образах впізнаваність із фантазійними елементами. За словами майстрині, на творчість її завжди надихає довколишній світ. Життя не тільки людей і моїх друзів, а те, що навколо. Це дерева, парки, тварини, птахи, середовище, в якому я живу. Я вірю в те, що життя беззупинне, що ми перетворимося перш за все морально. Знайдемо в собі сили, зможемо об'єднати, поборемо розбіжності і непорозуміння. І творчість дає можливість жити і радіти, не дивлячись на труднощі. Коли дивишся на її роботи, незрозуміло, коли вони були написані. Або вчора, або 300 років. Років тому. Такі вони над часом. І її манера письма також схожа і на манеру письма старих художників, і з іншого боку вона дуже сучасна. Є така риса в її творчості. Вона через жіночі образи розповідає про час, про літо, весну або, приміром, настрій. У обох художниць – чудові образи з минулого. Ніби малюють не наші сучасниці, а давні майстри. Тамара Дружина до ювілейної виставки не дожила. Художниці не стало цьогоріч навесні. Під час презентації колеги говорили про багатогранний талант, що відобразився у її різножанрових роботах. На натюрмортах із осінніми букетами, пейзажах із парками, портретах близьких людей, стилізованих дерев'яних скульптурах. Протягом останніх років художниця звернулася до сакрального мистецтва, писала храмові ікони. Ми зараз стоїмо серед робіт Тамари Дружини. Мене завжди вражає її здатність зрозуміти народне мистецтво і написати так, начебто це пише народний майстер. Це дуже важко і дуже рідко вдається художникам так подивитися якось з іншого боку на творчість. От скільки я буду жити, стільки я буду пам'ятати. Скільки я житиму, стільки пам'ятатиму про неї. Вона для мене – рідна людина. Ми народилися з різницею в тиждень. Ніколи не сперечалася з нею, завжди розуміла одна одну. І я багато чого у неї навчилася – в житті і творчості. Виставка художниць Галини Сапєгіної і Тамари Дружини експонуватиметься в Запорізькому художньому музеї протягом місяця. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.